Україна зможе забезпечити наших громадян водою у Криму, лише якщо там станеться гуманітарна катастрофа. Але нині поставка води на окупований півострів неможлива. На цьому вкотре наголосив прем'єр Денис Шмигаль. Мовляв, допоки Крим окупований, постачати воду загарбникам Україна не буде. Канал, яким подавали раніше дніпровську воду, перекритий. До того ж, він потребує реконструкції. Прокоментував глава уряду і ситуацію з відновленням навчання у школах. З 1 вересня діти таки повернуться за парти. Але в регіонах, де будуть фіксувати перевищення кількості хворих, у школах будуть запроваджувати двотижневий карантин. Такий, як, наприклад, під час епідемії грипу. Два тижні діти вчитимуться дистанційно, а потім знову повертатимуться до шкіл.